1846-й. Брати Джордж і Майкл Боїнги заснували компанію з випуску велосипедів, яка нині займається авіабудуванням та авіаперевезеннями. 1873-й. Засноване наукове товариство імені Шевченка. 1888-й. Після 8 тижнів спільної плідної праці у місті Арлі, голландський художник Вінсент Ван Гог розсварився із Полом Гогеном і під час чергової словесної сутички вихопив бритву, але вчасно стримався і з опалу відрізав собі частину вуха. 1913-й. Відбувся перший політ літака Ігоря Сікорського чотиримоторного біплана «Ілля Муромець». Згодом під час Першої та Другої світових воєн літак використовували як бомбардувальник та розвідник. Всього було побудовано близько 79 муромців. 1947-й. Американські вчені Волтер Браттейн, Джон Бардін та Вільям Шоклі продемонстрували свій винахід – транзистор. Через 9 років вони отримали Нобелівську премію. 1954-й. Перша успішна пересадка нирки у світі. Рональд Херрік пожертвував нирку своєму братові-близнюку Річарду. 1972-й. Землетрус силою 6,2 бали, що стався у столиці Нікарагуа, забрав життя більше 10 тисяч людей і залишив без житла понад 250 тисяч чоловік. 1983-й. Жан Саве стала першою жінкою, призначеною генерал-губернатором Канади. 1989-й. Хітом номер 1 за версією журналу Billboard стала пісня Філа Колінза «Another Day in Paradise». Згодом вона була визнана кращою поп-композицією року. 1993-й. Відбулася прем'єра фільму «Філадельфія» за участю Тома Хенкса і Дензела Вашингтона. Це був перший художній фільм про СНІД та про гомофобію у цьому контексті. За головну роль Том Хенкс отримав свого другого Оскара.